Більше сотні людей долучилися до безстрокової акції «Поверни героя додому» в Хмельницькому. Хто брав участь у заході? Віртуальні гроші в обмін на конфіденційність. Перед судом постане колишній правоохоронець Хмельниччини. В області назвали дату, коли стане відомо, які школи і де розпочнуть навчальний процес офлайн. Кожної п'ятниці ми будемо закликати і закликаємо небайдужих громадян всіх міст, сіл, селищ виходити на центральні майданчики з 12 до 13 години на підтримку полонених захисників Маріуполя, захисників Азовсталі та й, власне, інших тих людей, які знаходяться в полоні, чоловіків і жінок. І саме зараз, в цей час, відбуваються такі ж мовчазні акції. Я мати полоненого військовослужбовця, який знаходився в Оленівці в час, коли була теракт, вибух, і він поранений. Я звертаюся до всіх організацій, які є гарантами Женевських конвенцій, щоб вони могли дотримуватись в полоні ці Женевські конвенції, де знаходяться наші військовополонені, тому що там дуже нехороші умови, які можуть загрожувати їхньому життю. Мій чоловік азовець, от батько Макара, він, виходить, азовець. І вчора він сказав перше своє слово «тат», «папа». От, якби все було по правилах, по Женевській конвенції, то на 91-й день він мав його, ну, це сказати йому особисто. Але поки ми маємо так, тому дуже просимо всі світові спільноти, щоб вони нам допомогли повернути нашого батька додому. От, дуже сподіваємося, що це вдасться. Чекаємо додому їх всіх. Повернути наших героїв додому. Адже вийти на акцію – це найменше, що ми можемо зробити. Основна мета акції – привернути увагу суспільства українського, привернути увагу суспільства світового, привернути увагу тих міжнародних організацій, які давали гарантії для того, щоб все-таки було дотримання Женевської конвенції, адже українські військові знаходяться в нелюдських умовах. Слава Україні! Дуже хочеться, щоб військові повернулися додому та щоб скоріше закінчилась війна. Дуже хочеться, щоб Україна перемогла і наші вороги пішли з нашої країни. Слава Україні! За рідну батьківщину! Віртуальні гроші в обмін на конфіденційність. Перед судом постане колишній правоохоронець Хмельниччини, який за версією слідства вимагав біткоїни за нерозголошення особистої інформації про фігуранта кримінальної справи, розповіла прес-секретарка теруправління Державного бюро розслідувань у Хмельницькому Катерина Герасимюк. У червні 2021 року у межах розслідування кримінального провадження у потерпілого було вилучено комп'ютер та фотоапарат. Серед іншого, на цифрових носіях були відомості, які власник хотів зберегти в таємниці. Розуміючи це, правоохоронець почав вимагати у чоловіка кошти, а у випадку відмови обіцяв оприлюднити інформацію приватного характеру в інтернеті. Гроші правоохоронець вимагав у біткоїнах. У травні 2022 року правоохоронцю повідомлено про підозру у вимаганні та передачі чужого майна з погрозою розголошення відомостей, які потерпілий бажає зберегти в таємниці, вимагання, вчинене повторно та з використанням свого службового становища, а також легалізації майна, одержаного злочинним шляхом, вчинене повторно. Це частина 2 статті 189, частина 1 та частина 2 статті 209 Кримінального кодексу України. Наразі підозрюваний звільнений зі служби. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років.
За попередніми підрахунками, біля 60% шкіл області зможуть розпочати навчання в очній формі. Про це розповів заступник директора Департаменту освіти, науки, молоді та спорту Хмельницької обласної державної адміністрації Олег Мартинюк. За його словами, нині завершується перевірка навчальних закладів комісіями, які були створені територіальними громадами та які були створені на базі військової адміністрації. Із понеділка розпочинає роботу комісія обласної військової адміністрації щодо визначення рекомендації форми освітнього процесу. Ну, я думаю, що до кінця слідуючого тижня вже у нас буде сформований повний список щодо кількості закладів освіти, які будуть працювати в дистанційному, очному або поєднувати ці два формати, так званому змішаному форматі. До 25 серпня інформація буде доведена до начальників управлінь освіти територіальних громад, і відповідно до цього вони вже будуть доводити, ставити до відома батьків, які будуть володіти інформацією і приймати рішення на основі рекомендацій комісії обласної військової адміністрації. За словами Олега Мартинюка, Дунаєвецька громада повідомила департамент, що 100% проводитиме навчання в очному форматі. На даний момент там є заклади освіти, які не мають тимчасових укриттів, але вони заключають договори з підприємствами, організаціями, в яких в безпосередній близькості від закладу освіти знаходиться укриття, які школа може використовувати. Рішення про прийняття форми навчання обласна комісія буде тільки рекомендувати, а саме рішення це буде приймати батьки і керівник навчального закладу. Станом на 19 серпня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинуло 44700 російських військових. Противник втратив 1899 танків та 4195 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1016 артилерійських систем та 266 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 234 літаки, 197 гелікоптерів та 190 крилатих ракет. За 177 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. Залишитися не можуть. Куди переселятимуть вимушених переселенців, котрі тимчасово мешкали в навчальних закладах Хмельниччини? На Хмельниччині організували онлайн-флешмоб. Яка мета та хто може долучитися? Диктатори у пеклі. Чи з'явиться на розпису Свято-Троїцької церкви у Сатанові зображення Путіна? У цьому класі Хмельницького 5-го НВО мешкають четверо вимушених переселенців. Їх, як і решту 36 тимчасових мешканців закладу, мають переселити до початку нового навчального року. Як ми тут живемо, нас все це влаштовує. Ось. Тому нам би потрібно, щоб умови, як куди нас переселяють, були не хуже. За словами Віктора Мацухи, їм запропонували перебратися в колишній дитячий санаторій в селі. Та каже, що потрібно переселенцям в тимчасовому житлі. Душ, холодильник, хоча б от як я тут один на всіх хватає всім, стиральні машини. От, звісно, туалет. Колись вже вони пропонували нам, але там нічого не було готово. Ми відказалися від цього. Крім Віктора, в класі мешкають ще один літній чоловік та молоде подружжя з дитиною. Жінка ще годує сина грудним молоком, тому від решти пожильці відгородилися перемичкою. Живуть тут із квітня, умови всіх влаштовують і переїжджати звідси не хочуть, каже Олена. Звідси не хочу, тому що жила в інших умовах, і в хостелах, і в інших містах, і з маленькою дитиною, грудною дитиною дуже важко. Її чоловік Ігор каже, що потрібно пожильцям, дітям та пенсіонерам для життя. Медики, які б могли б нам допомогти. Медики, які могли б нам допомогти. Не просто одна аптека на все село. Мають бути якісь дитячі майданчики, гуртки для дітей. Я би міг ще перетерпіти. Мені нема куди повернутися. Була б можливість повернутися додому. Я б обов'язково це зробив. До початку навчального року освітні заклади Хмельниччини мають бути готові до очного навчання, і переселенців зі шкіл, коледжів, дитячих садків мають відселити, каже директор Хмельницького 5-го НВО Андрій Яківчук. За його словами, на переселення тимчасових мешканців влітку давали кілька дедлайнів, які так і не виконали, бо вимушеним біженцям нема куди йти. Я думаю, що в часі ми не будемо все сильно вимогливими, тому що ми розуміємо, що і людей за двері ми просто виставити не можемо, але разом з тим, з 1 вересня ми налаштовані на навчання офлайн.
За його словами, під хостел для переселенців навесні відвели весь перший поверх і залишити тут людей не можуть. 1184 учням класи, санвузли, їдальня потрібні і час робити там ремонти. Думаю, що за якийсь певний, навіть короткий термін, ми активно всім підколективом, з залученням всіх, хто бажаючих, можемо швидко відновити школу і підготуватися якісно до старту навчального року. Куди саме переселенцям пропонують перебратися, каже заступник голови обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв. Звернулись переселенці, звернулись волонтери. Ми вчора з ними відпрацювали всі можливі варіанти. Сьогодні робоча група з складу переселенців поїхала відстежити два приміщення. Це Дністер санаторій в Старій Ушиці і бувший інтернат гімназія в селі Оренін. Для нас важливо те, щоб вони задовільнились тим, що ми їм пропонуємо. Санаторій в Старій Ушиці в квітні 21-го року виглядав так. За словами директора Валерія Маковецького, в закладі мали замість шестимісних робити 4 і 3 місні кімнати та робити ремонт. Чи вдалося це та що вирішила ініціативна група, яка сьогодні навідалася в заклад? Телефоном запитуємо Валерія Маковецького. Така зараз ситуація, кошти не були виділені, то так все залишилося. Оглянули всі палати, столову, харчоблоки, душові, чи прання організовано. Ігрові подивилися для діток, подивилися, що є Wi-Fi безкоштовний, нічого конкретного вони не сказали. За словами Володимира Юр'єва, остаточне рішення, чи можна переселяти людей в санаторії, ухвалять найближчим часом. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. На Хмельниччині організували онлайн-флешмоб «Усе починається з насінини». Його мета – виховати в людей почуття екосвідомості, розповіла керівниця прес-служби обласного управління лісового та мисливського господарства Ольга Ржепянська. Каже, щороку намагалися залучати до висадження лісів жителів краю. Та кілька років через пандемію коронавірусу можливості були обмежені. У зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії до України екофлешмоб вирішили провести онлайн. Зараз ось сезон фруктів, тож ми пропонуємо не викидати насіння і кісточки з фруктів, які ми їмо, а навпаки, збирати їх, висушувати, складати собі в якийсь пакетик чи торбинку, і коли ми йдемо гуляти, коли ми їдемо подорожувати, щоб ми брали ці насінинки з собою і висаджували там, де немає дерев. Все максимально просто, викопати невеличку ямку, якщо у вас буде з собою пляшка води, звісно, полити цю насінинку і закопати. Далі природа сама зробить свою справу, от і все. Подібна практика є в Таїланді і в Малайзії. На Хмельниччині екофлешмобів такого формату ще не організовували. Аби стати його учасником, достатньо посадити насінину, зробити відповідну світлину і викласти її в Фейсбук або Інстаграм, позначити сторінку обласного управління лісового і мисливського господарства і додати хештег «Все починається з насінини». Почали ми цей флешмоб буквально 2 тижні тому і вже бачимо дуже багато насправді учасників. Це починаючи від малесеньких діток, від звичайних наших хмельничан, також долучаються інші регіони, вже житомиряни долучаються, волиняни, як і малесенькі дітки, так і дорослі люди. Навіть от пенсіонери нам уже такі пишуть, що я користуюся цією практикою вже декілька років, ось там я посадив у тому лісі таке дерево, і воно прийнялося, зараз воно росте. І насправді дуже приємно, що є такі люди, які відчувають і роблять ці гарні справи. А триватиме цей флешмоб до перших приморозків, от допоки є фрукти, допоки можна в землю саджати, допоки саджаємо і робимо гарні справи. Настоятель храму, отець Володимир Наглій, розповідає, Свято-Троїцький монастир у Сатанові, від якого зараз залишились кам'яні мури, і на території якого знаходиться церква, було засновано в X столітті. Перші монахи-відлюдники прийшли сюди, аби молитися в печерах. Прийшли брати з Греції, котрі переписали книги, дали закони, устави церкви, як служити, як молитися, як церква повинна розвиватися, як повинен жити монастир. На території монастиря, який за часів існування був і уніатським, і православним, було кілька церков, які до наших часів не збереглися. Свято-Троїцький храм датується 16-17 століттям. Будували його в кілька етапів, розповідає священник. Будувався в декілька етапів, тому що його і руйнували, і були тут якісь досить постійно такі ліхалєття і неспокійні часи, тому монастир, його високим не будували, він був набагато нижчий, потім згорів дах, ну, якесь таке свідчення, що чи підпалили, чи молнія вдарила, грім підпалив дах і він згорів, тому підняли стіни, підняли це все склепіння,
От, і зробили, так сказати, такий великий собор. За радянських часів територія монастиря і храм зі старовинним розписом занепадають. Будівлю місцева влада використовує для потреб колгоспу. У 1985 році храм віддають релігійній громаді. Кілька років місцеві приводять занедбане приміщення до ладу. Він був по вікна засипаний землею чи мусором, не знаю, таке во. Входа в церкву не було, тому що все через вікна заходили. В 90-х роках храм розписують. Так тут з'являється ікона хрещення Київської Русі, частина якої – зображення страшного суду і грішників, які потрапляють в пекло. Отець Володимир каже, радянських політичних діячів в пеклі вирішили зобразити, бо в 20 столітті вони були гонителями християнства. Хотіли цим відобразити, що були часи. Часи які? Часи Леніна, Сталіна, які прийшли під зіркою, сказали нам, хреста не треба, хрест це нічого не означає. Сам монастир належить до Української православної церкви, яка до недавніх пір була структурою Московського патріархату. На запитання, чи буде в майбутньому тут зображений сучасний російський диктатор Путін, що напав на Україну і обстрілює православні церкви, зокрема Святогірську лавру, настоятель храму відповідає. Я думаю, що місце там же. Не знаю, чи тут, але його місце точно в пеклі, і горить він огнем з нього пламені, і так сказати, вічного. Вони повинні це знати і бачити, і розуміти, що їх не спасе ні будівництво храмів у себе на десь там в країні. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Коли вона плавна, то не зрозуміло. Спочатку пішла рівно, потім спала. У малій залі облмуздрамтеатру імені Михайла Стрицького йде репетиція вистави «Вір або не вір». Хореограф Юрій Савон демонструє акторці Марії Шпунт елементи танцю. Марія під музику намагається їх відтворити. Режисер-постановник Дмитро Леончик каже, це постановка за твором Марії Матіас. Це оповідання адаптувати для сцени. І в самому оповіданні Юстина – це найстарша жінка в селі, якій 88 років. Вона розказує свої історії, життя. Сусідці, яка приходить до неї, і вони з нею спілкуються, вона їй все це розказує. Сусідку ми назвали знаково Віра. Це камерна історія, каже Дмитро Леончик, тому виставу ставлять на малій сцені. Атмосфера малої сцени нам допомагає створити таку людську історію, щемливу десь, з гумором, ну така, щоб... Знаєте, як то кажуть, торкалося серце. Тут гуцульський колорит. Я думаю, що хмельничанам це буде цікаво. Головну героїню грає заслужена артистка України Галина Чайковська. Акторка каже, її героїня мужня, має чималий життєвий досвід і хоче передати його своїм нащадкам. Вона це хоче передати своїм дітям, а вони її не слухають. І от сусідка Віра, вона знайшла якесь таке в неї, з нею поєднання, яка її добре слухає, яка уважна, добра дівчина. Прем'єра вистави «Вір чи не вір», каже директор облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького Андрій Ковальчук, відбудеться 31 серпня. А відкриватиме 92-й театральний сезон українська вистава «Вій 2.0». Це відкриття, воно для нас знакове. Ми відкриваємо українською виставою «Вій 2.0» автора Наталі Ворожбит, постановці режисера Дмитра Обєднікова. «За Гоголем». Це сучасний варіант. Приїжджають два французи в Полтаву, в Полтавську область. Один з них українського походження, другий француз на весілля до чарівної Оксани. А далі я не буду розповідати сюжет, далі трапляються з ними невірогідні пригоди. У планах нового театрального сезону розповідає директор театру Андрій Ковальчук. Нові вистави і гастрольні тури. Ми плануємо в сезоні поставити не менше 8 прем'єр українських вистав. Ми плануємо зробити гастролі за кордон: Польща, Німеччина, Франція. Наразі ведемо перемовини, наразі готуємося до цього. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.